Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе. Зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. З перемогою вас! Як оцінюєте роботу своєї команди? Чи всі ваші настанови виконала сьогодні команда? Ну, ми зробили третій крок. Дуже була така, скажімо так, моральна підготовка у команди після виїзду в Одесу. Ну, думаю, хлопцям це пішло на користь. І сьогодні видали дуже гарний матч. Ну, кінцівку потрібно було грати по увіренні і не робити таких помилок у своїй зоні. Що привело к такому кінцю, скажімо так, дуже було важко. Але, на щастя, є перемога, і сьогодні матч був майже без видалень. Хоча всі знають, що це велика проблема Кременчука. Чи працювали ви над цим, чи хлопці сьогодні намагались не видалятись особливо? Хлопці вже розуміють те, що такі ігри настали, яких кожне вилучення це буде не на пользу команді. Всі все розуміють, а ви бачили, сьогодні практично без вилучень було. Наступний матч зіграєте в Одесі. Як будете готуватись до матчу не на своєму льоду? Ну, завтра зберемось на тренування. Далі посмотрим. Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.